виходить трохи інакше. Бо, по-перше, ми не довіряємо Богові часто. По-друге, ми не маємо розрізнення, куди нас саме Бог провадить і чи правильно ми йдемо. А третє, ми не приймаємо речі як від Бога. Всі речі. Так, це дуже хороше, дуже добре ти сказала. Це дуже правильно ти сказала. Дійсно так є. Так, ну, не знаю, може тобі звучить це як суперечність, але це не є суперечність. Це дві частини одного і того самого. Так, дійсно, практика може відрізнятися від того, як воно є, ну, від ідеалу. І взагалі-то, ну, але це нормально, ні? Так був у всіх речах так. Ну, наприклад, людина сідає вчитися, купляє велосипед і починає на ньому їхати. І що, зразу стає гонщиком світового класу? Ні, ну, перше треба навчитися, щоб воно їхало і не падало. Рівновагу тримати. От. А потім зупинятися. А потім, що, керувати ще й так? О, і складніші моменти в тому керуванні, в їзді, так, і дивитися довкола, спереду, ззаду, щоб люди не шарахалися в сторону, коли ти на велосипеді їдеш, так, бо ти не знаєш, як зупинити. Тобто є процес навчання, і він прогресує. І це важливо пам'ятати у всіх речах, нам, як людям, так, і з, ну, з найбільше в богопізнання. Ми не порівнюємо себе до ідеала, але ми порівнюємо себе до себе. Так? Часом це, ну, неправильно, а часом це правильно. В такому контексті це якраз так і треба робити. Тобто, прийнявши Ісуса Христа, так, на слідуючий день я що, перестав грішити, все роблю правильно? Ні. Я живу, як я жив. Але правда не зовсім так. Так як на проповіді, так ми говорили, життя поступово розвертається, як великий, воно дуже велике, як корабель. Потрошечки розвертається. А навернення моє до нового життя, до нового способу мислення відбувається дуже помаленько, так як росте дерево. Тобто як? Роками. Це займає роки. Тобто сотні днів і навіть тисячі днів. Тисяча днів – це 3 роки, так? Тому не варто очікувати, що сьогодні ти посадив саджанця, а завтра приходиш шукати крони. До крони, вибач, через 10 років. 10 років – це скільки у нас? 10 років – це 3000 днів, так? Це 10 років. Так, 3500 днів – це 10 років. О, десятиліття. Ну, так, це довго, але зміна навічно, назавжди. Це треба додавати, ці дві речі. Звичайно, це, ну, по людських мірках це довго. Але зміна... Водночас зміна не тимчасова, це не щось таке ж дешеве, але воно назавжди, воно на постійно. На вічність. Навіть не на все життя, але на вічність. В мене впрацьовуються Божі риси. Звичайно, це довго, це непросто. От, і тому порівнювати треба зі собою вчорашнім, позавчорашнім, 5 років назад. Як я думав і жив 5 років назад, і як я живу сьогодні. Є різниця? Є. О, оце воно, це прогрес. Вже як Христос, та ні, ну де, ще далеко. Христос виглядає як якийсь недосяжний ідеал. От, але порівняти з собою 5 років назад? Теж далеко. Теж далеко. Те, що було тоді, і те, що сьогодні, дуже далеко. Значно далі, ніж те, що було 5 років назад і 20 років назад. Там життя мінялось мало, а тут життя міняється дуже сильно. Так, ми не завжди довіряємо Богу.
Не у всьому і не повністю, так ти сказала, да? Не завжди, не у всьому і не повністю. Але часом в деяких речах і певною мірою. Ми довіряємо Богові рішення, там, де ми не можемо прийняти рішення. І не знаємо. Кажемо, Боже, виріши. Я не знаю, як. І Бог допомагає, і ми бачимо, що якось вирішилось, і не зле вирішилось. У нас є в активі маленький досвід з Богом. І це дуже добре. Це дуже добре. Це в житті інших людей такого взагалі ніколи не буває. Поки людина безбожна, в її житті такого ніколи, ніколи, приніколи не буває. А тут в нас раптом є досвід з Богом. Мале, нехай маленький, нехай то одне просте рішення, але воно є. Так, поїхати чи не поїхати, піти чи не піти, зробити чи не зробити. Потім буде ще одне таке рішення, вже буде два. А в книзі Даниїла записані 4 молитви Даниїла всього. Всього 4 молитви. Але які молитви і який був наслідок від цих молитв? Досвід з Богом – це неймовірно цінна річ. Один тільки досвід. Одна тільки зустріч з Богом – це дуже цінна річ. Але в нас не один і не два. І не 5, і не 10. У нас набагато більше. І дедалі він збільшується. Збільшується. І нам хотілося б швидше, я знаю, нам всім хотілося б, щоб все і одразу, щоб ми вже раз і були досконалими. До речі, Бог так і каже, що ви досконалі. Він це знає, і він каже, ви вже досконалі, можете мені повірити. Але ми ще цього не бачимо. Але він дійсно зробив нас одразу досконалими. Можна тим тішитись, що ми, от Бог каже, що ми досконалі, і тим можна радіти, що воно вже раз і сталося. Треба це побачити на практиці. Можна просити. Щоб побачити на практиці, не тільки можна, треба просити. Якщо дуже хочеш побачити, треба просити, і Бог покаже. Бог буде виявляти на практиці раз, і два, і три. Але це от дуже важливо. Серед того всього, всіх тих трьох болючих питань, які ти підняла, так? Бо вони всі, я знаю, болючі такі, як занози. От, саме важливе серед них – це питання часу. Треба настроїтись наперед і звикнути, що Божа швидкість – це помаленьку. Бог не поспішає. Вірніше, він не зволікає, але ті процеси, які робить з людиною Бог, вони стаються помаленьку. Це не так швидко, як нам хотілося б. Тому що він не керує нами як конем, він вирощує в нас природу. І щоб щось виросло, це воно займає час. Навіть крі просто 3 місяці. Воно потребує часу. От я починаю молитися за нову річ, яку я ніколи не молився. Нова річ, так? Я про свій досвід розказую за останні півроку. Починаю молитися. І здається, помолився, і що? Нічого, так? Зірка не впала, блискавка не блимнула, так? Дим не пішов. Але й не мав піти. Але, з другої сторони, це очікування завжди є. Щось я не бачу, щоб щось відбувалося. Так для того є віра, щоб вірити. Але дивишся... Що цікаво, по факту, коли дивишся назад, ти бачиш, що Бог відповів зразу. От в мене зараз ситуація така в житті, що я до Бога помолився, і буквально через кілька днів відповідь почала реалізовуватись. Я не знав, що воно буде так, як воно стається. Воно мені взагалі здавалось непов'язаним. Те, що почало ставатися, не пов'язано з тим, про що я просив. А в кінці, по факту, виявляється, пов'язано безпосередньо. І воно потребувало цілих 2 місяці, щоб я побачив, що Бог
вже тоді відповів. Через 2 місяці аж почав пізнавати. Це ж я тоді просив, і Бог же це зробив. О, цей фактор часу. Це пастор Кріс сказав мені недавно, що помаленьку це Божа швидкість. Не поспішаючи, помаленьку. Це Божа швидкість. Нам на це треба зважати. Маленькі зміни важливі. Великі зміни неважливі. Маленькі зміни важливі. Щоб подивитися на природу довкола, великі зміни, які відбуваються, це коли? Ну, коли москалі стрільнули в дамбу і затопило піврегіону. Велика зміна. Вона важлива, вона впливає на життя людей, але це не те, про що ми молимося. Це не ті речі, які Бог робить, це такі сатана робить. Багато і швидко – це переважно руйнування. Виверження вулканів, землетруси, обвали, затоплення, багато і швидко. Але все, що живе, росте і збудовується, то воно навпаки, воно помаленьку і непомітно. З мацюпусінької зернятки, мені приїхали зернятки, 0,1 грама в пакеті. Я їх висипав тако на долоню подивитись, що то. Ну, таке як блохи. Штук 30, але таке як блохи. Так от дмухнеш, їх нема просто. Цілий пакет, так? Ціла покупка. Малюсінькі, але там всередині життя, і причому дуже гарне життя. Надзвичайно, там квіти такі, що на скелях ростуть, дуже гарні, надзвичайні. От, але ж ну, не видно по тому. Навіть зернятком то не назвеш, така порошинка просто. По ній не скажеш, що то там красавня якась. Але вона там є, так раз. Ось, тому фактор часу дуже важливий. Дуже важливо пам'ятати, що в Бога все на іншій швидкості. На іншій швидкості, на помаленькі. І маленькі зміни, на них треба зважати і їх треба враховувати. Маленькі зміни. Вони самі тривалі. Бетонна плита розщепляється травинкою. Маленькою, здається, слабосилою, нещастячком таким зелененьким. І дивишся, і тріщина пішла. На дуже великі і дуже потужні речі. Подібно до того, Бог змінює наше життя. В Люби було думка. Люба, давай. Була думка те, про що... Ні, по-перше, я почула, знаєте що? Я почула про безодню. Мені дуже сподобалось. Ця думка, що в нас є безодня. Я постійно про це кажу тим, з ким тісно спілкуюся і намагаюся вкладати в тих людей, то я завжди кажу, що о, ми такі глибокі всередині. Коли вони починають казати, от я купаюсь в собі, намагаюсь проблеми знайти в собі, я відразу зупиняю, кажу, стоп, ні, не можна, ти що? Ти знаєш, ну, які ми глибокі всередині, ти можеш так закопати, що не вилізеш, то тільки з Богом можна вилізти з тої безодні, і наповнювати її потрібно тільки Богом, я це пересвідчила на своєму житті. Бо коли я наповнювала чимось іншим, то я вмирала потроху. От про безодню я почула, мені дуже зайшло, я навіть собі записала. Це про те, що Лена каже. У мене є... Точка зору така, власна, з власного досвіду малюсінького спілкування з Богом, але за цей малюсінький досвід у мене є так багато яскравих свідчень, коли Бог чує одразу, воно одразу просто, ти щось тільки задумав, сказав, навіть чи не задумав і не сказав, а воно вже стається, і ти такий, о, нічого собі. То на самом деле воно зовсім не важко вірити Богові, не важко не боятись, бо є вірші про страх, є вірші, коли Бог мільйон тисяч раз сказав, не бійся я з тобою, не бійся я тримаю тебе, не бійся я за праву руку з тобою, не бійся я там от поруч, не бійся я йду за тобою, не бійся, не бійся, не бійся. Стільки раз сказав не бійся, що не важко в то повірити. І є речі за цей рік, коли я була в Польщі, є речі, які ставались тільки тому, що я не боялася, я йому повірила і я не злякалась. І вони ставались. Просто от ти себе ловиш на думці, що а чого я маю тут боятись?
ну, що має статись. От. Тому мені здається, не боятись це можливо тільки тоді, коли ти чуєш Бога. Можна слухати, багато чого можна слухати. Слухати проповідь і не чути. Слухати проповідь і прогавити. Слухати проповідь. Проповідь – це Бог говорить. Слухати і не чути. А коли ти слухаєш і чуєш, то дуже легко повірити. Ну, то не важко взагалі. Я перестала боятись за себе, наприклад, за своє життя. Вже, ну, от, тим, коли я прийняла Бога, прийняла спасіння, і він сказав, що я буду з ним там і буду там біля нього сидіти. Ну, не знаю, по праву руку, по ліву, то немає значення цих фарисеїв, там, чи хто казав, що ми хочемо по праву руку сидіти. То не важливо. Головне просто сидіти, як Марія біля ніг. Це дуже важливо. І я знаю, що я там буду сидіти біля ніг, як Марія, тому за себе не боюсь. Так, да, страшно за рідних, за близьких, за Настю більше за все страшно. От, але я готую себе морально до того, що Бог дав, Бог взяв, і це можливо в будь-яку секунду. Я себе готую кожен день до того. Що, ну, Бог дає, Бог забирає, у нас нема нічого власного, все Боже, нема нічого власного, нічого нема, навіть тіло, ну, то нам дане, храм Бога, от, то його, то не наше. От. Взагалі, моя думка була про те, що вірити Богові на слово можна тоді, коли ти чуєш це слово, по-інакшому ніяк. Якщо не чуєш, то, ну, в що ти повіриш, якщо то пустота, ти не почув, що ти можеш повірити? Чуєш, діалог іде, значить ти віриш. Коли мама тобі каже, не бійся, ти ж віриш, бо ти чуєш і бачиш маму, тримаєш за руку, і ти знаєш, що не бійся, бо мама поруч. Те ж саме з Богом. У мене з папою складні взаємини, тому я на мамі, кажу, на маминому прикладі. Як Настя, коли боїться, вона має бачити мене, мій погляд має спіймати, тоді вона знає, що боятись не варто, бо мама тут. Те ж саме з Богом, ти дивишся на нього в його очі і не боїшся, бо ти віриш, бо ти бачиш, чуєш. Він каже, не бійся, а ти почув. Проповіді каже, не бійся, ти почув. От. Так що, ну, це така думка. А про безодню я б хотіла більше проповідей, проповідей про безодню. От, хочу це почути. Я не знаю, як це буде, але от, цікаво. Так, я чую, до речі, в нас багато проповідей на каналі є, там можна пробувати через пошук. Так, я вже почав їх тепер додавати в останні відео. Аналогічні проповіді з минулого, так, там цими карточками вони вискакують в кінці і посеред цього. Так що там може бути. Це Екклезіаста 3.11, там написано слово, яке звучить по-гебрайськи «Олам». Олам, і воно переважно означає це вічність, вічну тривалість, світ, дуже тривалий час, або в прикметник, як прикметник, завжди, назавжди, постійно, навічно, невизначено. Не майбутнє, що не має кінця, і вічність більше в стосунку до вічності, але також у значенні первинне значення щось запечатане, так? Запечатане, закрите. Несе в собі ідею точки зникнення, так? Точка зникнення є таке поняття. Загалом час, який перевершує розуміння, поза розумом, вічність. Постійна тривалість, або також вічні в значенні старі часи. Від минулої, ми кажемо, до майбутньої вічності. Так? От, і ще має значення глибини. Глибини. І ми кажемо про безодню, тому що Бог вміщається в наше серце. Вселюся в них і буду жити в них. Ми кажемо, що ця безодня по розміру Бога. Так? Ну, це логічний висновок. Так? Якщо Бог в мене вміщається, так? Значить, мені всередині достатньо простору для цього. Щоб Бог в мене вмістився. От, я хочу ще вернутися до цього. Теорія, так? Лена сказала теорія.
Це більш теоретичні речі. Кожна річ, вона є спочатку теоретичною. І ми про це говорили цього місяця на служіннях і на уроках. Це було, що спочатку я чую, я слухаю, перше я слухаю, потім я починаю чути, так? Я чую щось. Слово, так? Мова йде про слово, думку. Думка озвучена, я її чую, ту думку. Вона стає думкою, почутою мною. Через якийсь раз вона запам'ятовується. І це називається берегти думку в серці. Це ще не значить, що я її знаю. Я її можу впізнавати, вона може бути мені знайомою. А в кінці кінців, кінцева точка – це думка засвоєна мною, слово мною засвоєне. В значенні, що воно стало моїм. Так, то спочатку я чую слово чиєсь, Боже слово чую, а слово свідчення брата чи сестри чую. Так? А потім воно стає, може стати моїм словом. Боже слово стає моїм словом. Божа думка стає моєю думкою. Як це стається? Я її засвоюю. А як я засвоюю продукти харчування? Відбувається засвоєння. Я розбираю її на запчастини. Якщо ви знаєте, як їжа травиться в ШКТ, вона ріжеться буквально амінокислотами, розрізається як ножицями на менші і менші кусочки, менші і менші речовини, так? Складні ферментами. Так? Ферменти розрізають складні молекули складних речовин, білків, жирів і вуглеводів, які довжелезні, ними можна всю стіну списати формулою. Вони їх ріжуть на менші шматочки, які організм може засвоїти і перетворює врешті-решт в те, що нам потрібно. В те, що використовується як енергія, використовується як будівельний матеріал, використовується як інші речі, так, інші речовини. Так само зі словом. Бог тому каже, роздумуйте в слові день і ніч, Ісуса Навина 1.8. Бо тільки таким чином ви зробите щасливими всі дороги свої. Тобто він говорить, що спочатку, це та сама думка, просто іншими словами сказав, спочатку слово – це для вас теорія. Якщо ви будете роздумувати в ньому, то тоді воно почне застосовуватись у вас, врешті-решт, на усіх ваших дорогах. Так? Тобто є процес, є прогресія. В кінці буде на усіх дорогах. А спочатку було взагалі теорія, ми просто його почули. І що? Ми почали роздумувати над ним. І що далі? Воно потрошку перейшло в особисте переконання. Яким чином? Через процес перевірки цього слова. Слово має бути перевірене. Як це? Через застосування на практиці. Якщо хтось вам каже, що небо на дворі рожеве в чорні цяточки. І так нормально на землі, так є завжди. А друга людина приходить і каже, ні, небо зелене, в жовті смужки, ми ж на землі живемо, ви що не знаєте? Ти слухаєш одного, слухаєш другого, і вони, в кожного своя секта, і в кожного свої послідовники, і книжки, і теорії. Так, ви послухали одне, послухали друге, і вони абсолютно не співпадають один з одним. Ви можете, звичайно, вибрати того, хто вам більше подобається, чи той, хто вам ближче там, по мові, чи по роду, чи по зросту, чи ще по якомусь характеру, так? І примкнути до їхньої релігії. А можете взяти їхнє слово і піти вийти на двір, подивитися на небо і дізнатися правду, як воно є. І виявиться, що і одне, і друге вірило в дурниці. Насправді небо блакитне, і по ньому пливуть білі хмари, такі на шматки вати схожі. Воно ні рожеве, ні зелене, ні в крапочку, ні в смужечку. Що це таке? Це науковий дослід, науковий метод дослідження буття. Я йду і перевіряю те, що мені сказали.
або те, що я собі припустив. Будь-яку теорію, будь-яку висунену гіпотезу. Це думка, яка не перевірена, так? Мені здається, що може бути так. Іди і перевір. Це називається застосування особистої відповідальності у житті до прийнятого слова. І коли я перевіряю, беру Боже Слово і чую його, зберігаю його, і потім йду і перевіряю на практиці. І отримую результат. З Божим Словом я завжди отримую позитивний результат. Завжди. Це без винятку, це я вам кажу, так, бо тому що це моє свідчення. З Боже Слово завжди дає позитивний результат, коли його застосовуєш. Не коли ти про нього думаєш, мрієш, записуєш, слухаєш. Ні, коли застосовуєш, стається дійсно так, як сказано. Трошки не так, як я собі уявляв. Часом здорово не так, як я собі уявляв. Але відповідно того, як сказано. Бо те, як сказано, я спочатку сприймаю по-своєму. І мені здається, що воно говорить про рожевого слона, так? А насправді воно говорить про крокодила. Я не знаю, чому мені здавався рожевий слон. Так завжди от є. Ми нічого не знаємо до тих пір, поки ми це особисто не застосуємо, з Божого Слова. Ми чули про ті речі, вони нам знайомі. Це речі, які ми почули. Ми можемо цитувати на пам'ять вірші. Ну, поки ми самі не перевірили, як це працює, це дійсно тільки теорія в нашій голові. І ми не можемо інших людей цього навчати. Не можемо. Можемо про це сказати, так? Але навчити не можемо, бо ми ще самі не вміємо. Коли ми самі це зробили, тоді ми можемо навчати інших людей, бо ми знаємо, як воно є насправді. Коли людина щось робить не так або не робить, ми це бачимо, бо ми знаємо, що насправді воно от не так виглядає. Ми, може, навіть ще пояснити не вміємо, але ми вже бачили, і ми можемо порівняти і скласти докупи, воно не таке. Тому це нормально, що спочатку все є теорією. В процесі особистого застосування воно стає нашою практикою і формує систему особистих переконань. В процесі, як оце Люба сказала, ми мусимо контактувати з Богом, щоб Бог нами керував і провадив, як застосовувати це слово. Самостійно застосувати слово теж не получиться. Треба, щоб Бог нами керував і провадив нами. Тому що буде багато запитань в процесі. Боже, де відповідь нарешті? От, взявши мій приклад, так? От я попросив Бога, і 2 дні нічого нема, 3 дні нічого нема. На 5-й день я почав купати землю. Але я просив зовсім про інше. Я просив про те, що Боже, зроби мене ловцем людей, так? А тут я почав купати землю. Поясніть мені зв'язок. Боже, де відповідь? Можна навіть розплакатись, так, впасти в депресію і плюнути на це все, так, і щось не так. А можна довіряти Богові, і не поспішаючи, і задавати Богові питання, і чекати відповіді. І зрозумію я насправді через 2 місяці, аж так, коли побачу, що це якось пов'язано купання ям в земельці просто із моїм проханням. Це такі речі пов'язувати тільки Бог може, звичайно, але він пов'язує. Ви звертаєтесь, він вам робить. Отак теорія перетворюється на практику. Маленькими особистими пересвідченнями. Але насправді потім вони не такі маленькі, вони великі насправді. Насправді вони великі. Бо те, що Бог робить вам приватно у вас на кухні, він так само робить... Може зробити всім на кухні. Ви можете любій людині про це розказувати. І це буде правда і справедливо. І в неї в житті Бог зробить так само. Це дає вам неймовірну впевненість в Бозі. Той факт, що він робить так, як він сказав.
Но без практики слово лишиться теорією. Треба його застосувати. Зробити так, як Бог сказав. І не тільки зробити, але отримати результат. Це так цікаво, що... Віра – це ризик. Вірити – це ризикувати. Це ризик, причому, ну, страшно. А раптом Бог не відповість. А раптом відповість я не побачу, так? У нас дуже багато всяких страхів є. Ну, я навіть не знаю. По-різному це можна пояснити. Ну, ризик є завжди. Тому вірити, робити крок по вірі – це завжди ризик. Пов'язано зі страхом, який від залишків сумніву лишається. Але щоб не жити в сумнівах, треба робити цей крок по вірі. Вперед. Стрибати вперед в те майбутнє, яке Бог сказав, що воно там є, але я щось його взагалі не бачу. Бог каже, там є, йди туди, а я не бачу там нічого. Він каже, ти роби крок. Ви мусите, отак як іти з зав'язаними очима, і не знаєте, урвище попереду, чи вода попереду, чи стіна попереду, чи машина попереду. Ви не знаєте, очі зав'язані, вуха закриті, ви нічого не знаєте. Мусите просто йти по вірі. Це ризик. Це ризик. Тому віруючою людиною може бути тільки людина не боягузлива. Боягуз не буде вірити. Ні, це занадто важко для нього. Він не подолає цього стресу, ризику не подолає. Він краще вибере жити в купі лайна, ніж оце ризикнути своїм життям і стати переможцем. І це те, що в об'явленні написано, ми з вами не раз читали. Перші до пекла попадають боягузи. Ті лякливі люди. Вірити, щоб вірити, треба бути відважним. Ви робите цей крок по вірі. Я це до того, що не тільки вчинити Божу волю, ми відповідальні. Ми відповідальні дочекатися результату, який Бог нам пообіцяв. Ми відповідальні за це. Недостатньо вчинити Божу волю. Недостатньо зробити те, що написано. Необхідно дочекатися результату, який описаний. Це друга частина кроку по вірі. Перший, бо ви можете сказати, так, я зробив, я молився, так, а Бог щось не відповідає. Брехня, ти не віриш просто. Бог завжди відповідає. Ти просто не дочекався відповіді. І чия це проблема? Це твоя проблема, це не Божа проблема. Хто має сумнів, в якого написано, нехай не думає, що він щось отримує від Бога. Не можна просити і при тому Бога зневажати через сумнів. Ми відповідальні за те, щоб попросити від Бога, повірити йому за його слова і дочекатися, поки він зробить те, що він обіцяв по тому слову. Бо якщо ми йдемо раніше, то ми не віримо йому. А якщо ми не віримо, ми говоримо, що він брехун, що він не такий, що він не є цілісна істота. Ми говоримо те, що говорить сатана про Бога. Не можна. Не можна. Ми відповідальні за те, щоб отримати цей результат. Якщо ми дійсно віримо в Бога. Бо Бог такий є. Ви розумієте, воно замкнуто саме на себе. Бо якщо я не дочекався, значить або Бог збрехав, або Бога немає. Може, Біблія – це все брехня. Може, я тоді невідомо чим займаюся. То може, ти дійсно йди собі краще на вільна каса, так? Займайся, не знаю, якоюсь філософією чи ще чимось. І там вже в кінці побачиш, був правий чи ні. От, але якщо ми довірили своє життя Богові, то Бог є, якщо він є, то він такий, як в Біблії. Якщо він такий, як в Біблії, то він істота цілісна, і брехня взагалі не в його природі. Якщо він так сказав, значить так воно буде. Якщо воно ще так не сталося, то чекай. Чекай, поки не станеться.
як в тому фільм, як то, Хатіко, да? Пес, який з камінів від чекання. Ну, помер і за камінів там. До смерті чекати. Вірити Богові до смерті. І до воскресіння крізь смерть. Бо це взаємини любові. До смерті вірити Богові. А інакше не можна. Інакше це менше, ніж любов. Інакше взаємин не получиться. Інакше це менше, ніж віра. Ви розумієте, як воно замкнуто саме на себе? Не можна любити на 99%, тільки на 100%. Бо інакше це не любов, це щось менше, а щось менше не канає, не проходить. Нема таких взаємин у Бога щось менше. Бо тоді він щось менше, ніж Бог. І розмова вже закінчилася зразу. Ми тоді на території ворога. Там абсолютний максималізм, повністю віримо Богу. І чекаємо. Отже, ми відповідальні за застосування Божого Слова, щоб його зробити і отримати відповідь. І про це написано, я читав часто вам цей уривок із Малахії, так? Зараз я ще раз відкриваю. Там, де написано чекати, поки Бог не відповість. Ну, пошук мене не слухається. А, тому що я в грецькій шукаю, так? Ну, звичайно. Так, Авакума, другий розділ, так? Авакума, другий розділ, третій вірш. Бо ще на умовлений час це видіння і приспішає кінець, і не обмане. Не обмане. Авакума 2.3. Якщо протягнулося, чекайте його, бо воно конче прийде, не спізниться. Це говориться не тільки про ту конкретну річ, про яку тут говориться, але загалом про Божий характер і про все його слово. Кожна річ має свій час під небом, коли воно має статися. Тобто в кожного процесу є тривалість, його процес, період вегетації і цвітіння. У всього є. У всього є свій час, Бог через еклезіаста нам говорить. І кінець приспішає, і він не обмане той кінець. Бо Бог не бреше, Бог неправди не каже. Буде так, як він сказав. Чекайте його, бо воно конче. Якщо протягнулося, оце якщо протягнулося, це не про те говориться, що Бог часом десь на каву пішов. Ні, про те, що нам часом здається, що задовго. Щось немає. Ну скільки можна чекати? Щось немає, вже цілих 5 хвилин нічого немає. Цілих 3 дня нема відповіді на молитву. І через то сказано, якщо протягнулось, ти його чекай. Бо обов'язково прийде, не спізниться. І не спізниться, це обітниця. Бог не спізнюється. Нам здається, що він спізнився, а він не спізнився. Лазар вже помер, і нам здається, що він спізнився. Ні, він не спізнився, такий був задум. Треба було, щоб Лазар помер, і тоді його воскресити. Бо інакше би воскресіння не сталося. Поки щось не вмерло, неможливо його воскресити. Але нам часто здається, що це та теж пізно. Ні, не пізно, Бог не спізнюється. Бог, який поза часом, він не може технічно спізнитися, не може. Він може в будь-який момент часу зайти, коли захоче. Розумієте, якщо ви поза потягом, так, то ви можете в будь-які двері війти. Ось оце. Які в нас з вами цікаві думки. Я би хотів від Лени почути фідбек. Як воно пов'язано з тими питаннями, те, що ми говорили, з тими, що вона говорила? Час покаже. Я почула, час покаже, клас. Так,
Так. Бог покаже нам все в часі. Через це добре церква. Церква, так? Це добра річ для нас в цьому плані. Ми можемо бачити приклад людей, які довше нас ходять з Богом. І тестувати їхні переконання, так? Пробувати мацати в їхньому житті, дивитися, з чого їхнє життя збудоване. Різних людей. Слухати їх, говорити з ними, задавати їм питання. Коли я дивлюся на пастора Шалера, який з Богом ходить вже скільки там, 50 з чимось років, це мене заохочує, бо він майже вдвічі більше, ніж я, слідує за тим самим Богом. Я слухаю його проповідь, слухаю його слова, дивлюся на нього, дивлюся на його життя і бачу, що воно справжнє. Пастор Рафі про це сьогодні проповідував, про справжність. Так? Бачу, що воно справжнє. Справді живе з Богом 50 років вже. Отже, можна жити з Богом все життя. Це допомагає. Присутність таких людей попереду тебе допомагає. Також церква корисна тим, що ти бачиш молодих людей, які вчора прийняли спасіння. І ти бачиш, наскільки вони менші за тебе. От. І наскільки великий потенціал в росту в них попереду. Це теж заохочує. Так? Ми всі звітом прийшли, і ось вони, наступні, хто прийшли звітом, такі самі, з такими самими мільйоном питань. Саша сидить на лавці і каже, в мене питань мільярд просто крутиться, я навіть не знаю, які задати. Я згадую себе 30 років тому, в мене було точно таке саме, мільярд питань. Я ходив за пастором як пес, за господарем, задаючи питання за питанням, питання за питанням, питання за питанням, ковтаючи відповідь за відповідь. Церква – це дуже класно в цьому плані. Ми маємо можливість спостерігати тих, хто перед нами, тих, хто після нас, бачити оцю, як Боже життя перетікає з людини в людину, крізь одну людину до іншої людини, як люди живуть Божим життям, як воно виглядає на різних етапах, це дуже корисно. Це одна з таких незамінних речей в церкві. В світі так старші люди, так? Теж. Люди старші, старшого віку, похилого віку, дуже важливо, щоб вони були. В Біблії описаний випадок один, коли в Ізраїлі пропали всі люди старшого віку. І це була чорна біда для народу. Вони дуже важливі і потрібні. Бачити приклад, як жити в старості. Як жити в такому віці. Бачити приклад, куди доводить дорога, яку вибирає людина. Одна, і друга, і третя. Це дає бачення. Бачення, бачити наперед. Інакше я наосліп роблю вибір. От. Також, поки в нас, те, що ми говорили, да, те, що в нас, поки в нас росте віра, так, і ростуть переконання, ми їх засвоїмо помаленьку, потрошку, ми можемо одразу бачити, як виглядають засвоєні переконання. Ось і люди, які вже це засвоїли, йдуть перед нами, ходять перед нами. І от в них є, вони місіонерять, пасторують в них, що в них є, як вони живуть, як вони говорять, який в них спосіб життя. Який я буду через 10 років віруючих? Ось такий от пастор Томик. Він ходить з Богом. Який він? Мені подобається.
Всякі різні, але мені подобається, так? В нього є класні риси. Я теж би хотів чи хотіла таке мати. Або пастор Кріс. Або, наприклад, пастор Сівенс прожив все життя з Богом. Пішов на небеса вже на небесах. Ми через нього з вами говоримо. Ми є плодом його служіння. Ми від нього навчаємося. Навчаємося від його учнів. Можна мати такий вплив у житті, як він. Бо ми йдемо за ним тими самими кроками, так? Те саме учнівство, яке мав він, яке він творив далі, навчаючи інших. За тим самим Христом слідуємо. Гарний приклад. Я теж хочу так, як він. І що мені для того зробити? Я можу довірити своє життя Богові. І це дивовижно. Це дивовижно. Це єдиний успішний спосіб це реалізувати. В мене є бажання. Бог дає нам бажання. І тільки Бог дає нам виконання цих речей. Треба віддати це бажання Богові. І ви подивитесь тако на життя, наприклад, пастора Стінса і скажете, я хочу бути як він. До Бога. Боже, я хочу, зроби мене таким, як він. Для України, наприклад. І Бог зробить. І пройдуть роки, і ви обернетесь і скажете, я просив, і Бог мені зробив. Те, що я просив, те й зробив. Це перевага тіла Христового. Багато є різних, так? Але, зокрема, оце. Ми можемо бачити досвід, який він в нас буде, поки ми його ще не маємо. На прикладі інших віруючих. На прикладі інших віруючих. Тому що все це робить Святий Дух в нас. Це не наші зусилля. У нас ще... Багато років ми намагаємося своїми зусиллями змінити себе і зробити себе віруючими самим по собі, так? От я прочитаю всі буклети і стану віруючим. Або стану дуже духовним, так? Але насправді це залежить від... Це пастерафі сьогодні, здається, казав, так? Від спілкування з Богом. Це Бог робить нас такими. Це Він робить нас ловцями людей, а не ми самі робимо себе. Це Він нас навчає Божому Слову, а не ми навчаємось Божому Слову. Ми можемо прослухати всі уроки по 100 разів, так, здати всі тести, зазубрити всю Біблію на пам'ять і нічого не знати про Бога взагалі. Бути баран бараном. Тому що ми знаємо тільки те, що Бог нас навчить. Ми можемо застосувати тільки те, що Святий Дух нам застосує. Це все насправді робиться по благодаті через віру, а не нашими силами через віру. Це Бог має зробити в нашому житті. І Він робить, коли ми йому довіряємося, віддаємо йому кермо нашого життя і кажемо, Боже, кермуй. І раптом ми бачимо, що життя починає розвертати в другий бік. Бо ми півроку гребемо не в ту сторону взагалі. Чи більше. Тому це великий привілей, так бачити, людей, які ходять з Богом довше нас. Ми будемо такими, як вони, тільки трохи інакшими. Як в тому жарті, такий як захід сонця, тільки зелений, да? Трошки інакше, бо в нас є своя індивідуальність, але Христос у нас, от як в них буде. І крім того, є ще історія церкви, так? Є інші віруючі, є моравітяни, є Петро і Павло, апостоли. Вони теж тією ж дорогою ходили з Богом. Теж також, якою ми йдемо. У нас весь той потенціал є, що і в них.
Тільки ми будемо трошки інакшими в кожного своє служіння, але ми можемо те, що й вони. Все те, що описано в Біблії, це для нас, щоб ми могли в це повірити. Свідчення для нас. Так. Пані Ганя сьогодні мовчить незвичайно. Так. А ви вже все відповіли, що я хотіла сказати. Я, Лена говорила, я зробила собі якісь тут слова записала. Люба говорила, а ви взяли та все відповіли, то що мені ще сказати? Допустимо, я що страх, що таке страх? 300, рівно 365 разів дослідники в Біблії сказали, що написано на сторінках Біблії, тобто на кожен день тільки не бійся, не бійся, і в других варіаціях не бійся. От, і що у нас просто такий несвідомий страх, ну такий страх смерті в людини. Вона боїться чогось невідомого. От. Вона, в неї таке підсвідоме таке почуття і за своїх близьких, і за себе, в неї цей такий страх. Бо це таке знаряддя ворога людських душ, страх. От, коли Лена говорила, так я подумала, вона ж вже, вона вже спасенна, вона вже з Богом. А в неї іноді появляється сумнів. А сумнів – це таке знаряддя сатани. Коли вже він нічого не може зробити, так він посилає свого слугу сумнів, каже, сумнів, іди. Він приходить, це самий страшний ворог для нас, сумнів. І він починає якісь вкидати якісь сумнівні думки. От через те воно так виходить, що вже людина з Богом, але вона якась невпевненість якась появляється. От, і потім я, наприклад, знаю, у мене знайома, я колись, мабуть, разів два вже розказувала за неї, розказувала Семену, вона була така у мене знайома. Вона її не було, вона дожила, мабуть, до 98 років, оце вона й мене й привела до Бога. У неї завжди вона радісна, щаслива була, і в неї не було ніяких сумнівів ні в чому. Вона тільки покладалася на Бога. І в неї в один день померла мати в 8 годин ранку, і в 12 годин ранку чоловік помер. І що? Вона держалася рівно. Ну, потім трошки там уже після, через декілька днів, щось так вона, ну, по крайній мірі, вона була спокійна. Її нічим не можна було вимити. І до, з нею хотілося спілкуватися, бо вона вселяла таку, таку впевненість, так хотілося з нею говорити. Вона, люба справа, щоб їй не розказав, вона сміється, та тож усе, не переживай, та це все пройде, ну так. І не тільки вона. І ще я знаю, у церкві в нас був один литовець, він колись був пастором церкви, а потім уже став не пастором, і в його двоє дітей, два хлопці, такі бандиткуваті, в тюрмі сиділи. Вони його били вдома, батька, і він ходив у церкву. Він завжди усміхався, всім подавав руку, всіх такий лагідний і все. І коли молився, так плакав натурально, що Боже, поможи, щоб мої діти були спасені. Подивися, що вони. Вони й наркомани були. Він теж дожив десь 97 чи 98. Такий слабенький, такий дожив. І що ті хлопці? Вони прийшли в церкву, зараз допомагають церкві, волонтери в церкві. Як це сталося? Бог так зробив. От, так що це не треба думати, що... що оце на цьому кончається. Просто, як ви сказали, що на все свій час. Дорога. Є дорога, по цій дорозі треба йти. І ця дорога однаково, якщо з неї не сходить, вона приведе до цього. Приведе вона... Зараз я себе закрию. До перемоги, як би сказати. От, це...
Ще як це все, оця міра досконалості у вірі, я не кажу повної досконалості, я кажу, міра досконалості у вірі приходить із часом. В одного раніше, а в іншого пізніше. Залежить від обстановки, у якій ти знаходишся, які в тебе друзі, потрібна церква, потрібна проповідь. І обов'язкове Слово Боже і молитва. Слово Боже, ну, хоч 15-20 хвилин у день. Ну, не, бо без цього Бог скаже, що це в мене за дитина? Вроді нормальна, от чогось не балакає до мене. От молитися треба, через те Богові це так угодно. І йде така боротьба за душі, через те, що от уже коли людина ходить з Богом, а тут йде така боротьба, бо ворог хоче оцю душу нашу, він каже, це моя душа. Ти колись була моя, а тепер чого ти з Богом? І починаю оце посилати всякі козні. І дорога тоді буває таке, на дорозі гостре каміння. От. І через те так, ну це ви вже все точно, тільки більш того сказали. І що сміливість потрібна в дорозі. Оце ці всі, щоб прийти до спасіння, треба перейти через оті гострі каміння. І ще, що Бог спізнюється, та він не спізнюється, він живе в нас просто на все свій час. Він що вважає, коли вважає потрібним. І це навіть буває, що от, ну, я знаю, що проходять роки, так довго треба було ждати. У мене чоловік, це роки були. І останні 2 роки це був приклад навернення до Бога. Так я ж стільки років цього ждала, як це було важко, ви знаєте це, якщо в одній сім'ї, то, ну, є, ну, він мені не був таким великим перепоною, ну, а одна, було всяке, в общем. Ну, він останні 2 роки був з Богом, і треба було ждати цього. От, через те, я думаю, що тут і кругом і оптимізм, що Бог бачить, і ще оцей страх смерті. А Бог же мене це так утішає. Я зразу згадала, коли мені це треба було, що Бог же забирає праведника із землі від зла. І цим утішиться. Богові, може, наше життя не так важливе на землі, як важливе, щоб ми були його душами, щоб ми були з Богом. От. І це з одної міри якось, як для, ну, не знаю, як для вас, для мене якось так печально, що це Богові не так важливе наше життя, а важливе, куди ти прийдеш, чи ти будеш із Богом, чи ні. От такі думки. Може, це не так? Ну, моя така думка. От, а взагалі все, що б я хотіла казати, так ви ж так вже розказали, що вже нема що далі додати. Так, понятно. Ну, я вам скажу, що сумнів не варто вважати ворогом. Я би радше вважав його другом. Ні, можна вважати ворогом, так, але він не є, сатана не є автором сумнівів. Він не від сатани береться сумнів. Бо сумнів це коли я не впевнений в слові. Віра це я думаю, що буде так, як сказано. А сумнів я не певний, що буде так, як сказано. А чому я не певний? Є якісь підстави для того. Є якісь підстави. Підстави можуть бути різні, так? І їхнє походження різне. Ну, от людина каже, що. Давай я тобі поможу. А я сумніваюся, що ти мені поможеш. Чого? Ну, бо робота важка, а в тебе сил не дуже багато. І взагалі я тебе перший день бачу. Я можу кивнути тобі так.
Давай, от. Але я сумніваюся, що ти мені поможеш. Знаючи людську природу, так? І нашу з тобою історію, якої немає, в принципі. Я думаю, ти просто так з ввічливості сказав, що я тобі поможу, так? І так далі. Сумнів може мати абсолютно об'єктивну, абсолютно бути правильним і помічним, так? І чого його вважати ворогом? А те, що написано, що коли ми поступаємо від сумніву, не від віри, а від сумніву, то то гріх. Це не тому, що сумнів поганий, а тому, що ми поступаємо, базуючись на тому, чого ми не знаємо. Ми, це безвідповідальність. Це люба неспасенна людина з цим погодиться. Якщо ти, напевно, не знаєш, то чого ти пхаєш туди голову? Або пхаєш інших туди? Це так само, як взяти, поставити, ну, кружку мимо стола. Відпустив і що? Розіб'ється кружка, все, гріх. Зруйнується. Чого? Бо ти не впевнений, ставиш на порожнечу. Став на щось, що ти знаєш, на щось, що надійне і тверде, на правду став, в якій ти впевнений, що на неї поставив кружку, і вона буде стояти, та кружка, нікуди не впевнений. Кружка ціла, стіл цілий, підлога чиста, все гаразд. А поступати із сумніву – це буде гріх. Но сумнів не є поганий, сумнів є просто об'єктивна реальність. Я, ну от людина, наприклад, дивіться, людина невіруюча, так, не спасена, ви їй розказуєте Євангелію, вона сумнівається. Це вона грішить цьому? Ні, вона сумнівається просто. Вона не певна, що ті слова, що я їй кажу, воно правда. Навіть якщо я там скажу, що в Біблії написано, вона не впевнена, що Біблія правда. Це тому, що ця людина погана? Ні, людина просто не має підстави вірити в Біблію чи вірити Богові. Вона підстави не має для цього. Це дуже добре, що людина сумнівається і в тому, в чому вона не впевнена. Це правильно. Бо якщо людина не сумнівається в тому, що вона не впевнена, це фанатизм. А і по факту ідіотизм. Безвідповідальність. Це гірше набагато. Людина от не знає, Біблія правда чи ні, Бог правдивий чи ні. Звичайно, віруючий може там обуритись, як же ж Бог, ти в Богові сумніваєшся. Ну так, я з ним не знайомий, та я і сумніваюсь, і в тобі сумніваюсь. І в твоїх мотивах, і в його мотивах. Так. А кажуть, є багато богів на світі. Ви розумієте, це абсолютно логічне, резонне мислення адекватної людини, яка собі не бреше і іншим не бреше. От. І це, в принципі, правильна поведінка. І Бог такі речі шанує. Бог такі речі шанує. Він каже про язичників в Римлянах перший розділ. Він каже, в них немає Божого слова. Вони судяться зовсім іншим законом. Як? На основі цієї адекватності їхні власні думки засуджують і виправдують одна одну. Пам'ятаєте, там написано? Вони самі собі закон, і по тому, як вони до того закону ставляться, Бог їх і судить. Ось, це про сумнів я хотів сказати. Взагалі, я кажу, що сумнів, ну, це моя фраза, так? Сумнів, він завжди передує вірі. Нема людей, які нормальних, адекватних людей, які одразу у все вірять. Людина мусить перше перевірити, і тоді буде довіряти. А довіряти без перевірки – це поведінка наївна, безвідповідальна і гріховна по факту. Так? Довіряти, без, будучи невпевненим, так? Це неадекватна просто поведінка. От, ми перевіряємо перш. Тому перше, ніж повірити, ми сумніваємося, перевіряємо, і так сумніви зникають. І на місце сумніву приходить віра. Я хотіла сказати. Я коли говорила про сумнів,
Я чогось не подумала про той сумнів, який буває в звичайному житті. А я тільки мала свій сумнів, коли наступають важкі години, що тебе Бог чує. І тут ворог дає моє враження, моє, і ворог дає сумнів. Тебе вже Бог не чує. То я знаю, що це вже не від Бога ці слова, це почуття, а це від сатани, що він мені хоче кинути закид, що такому ти нужна. Тебе Бог не чує. Оце я б хотіла сказати про цей сумнів. А про сумнів у звичайному житті я якось не думала про це. Це правда, ви кажете, що він корисний. Звичайно, треба все зважувати. Навіть якщо, як ви кажете, в звичайному зараз, в незвичайному житті, в житті віруючого, те, що ви кажете, думки, які сатана на нас, ми кажемо, проєктує, так? Ми це називаємо в теології проєкціями. Так? Це таке слово з психології. Бо це навіяні думки з атмосфери. А вони не є сумнівами. Вони можуть сумнів викликати. Але саме джерело думок, воно з атмосфери. Так? Самі думки, вони атакують наші взаємини з Богом. Так? Намагається нас переконати, що Бог нас, наприклад, не слухає, так? А ми думали, що слухає. А вони кажуть, ні, Бог тебе не слухає, так? Тобто вони атакують Боже Слово, вони атакують нас, намагаючись там, де в нас віра, віру перетворити на сумнів, зародити в нас невпевненість. І вони можуть це зробити, так? Це трапляється часом, в якійсь мірі може, так? В якійсь ділянці. От. Це знову ж не робить сумнів поганим, так? Просто цей сумнів буде викликаний тим, що інформація негативна переважила позитивну, яка була в мені. Мене переконали, що Бог мене не слухає, так? Щоб змінити цей сумнів на віру назад, мені треба більше переконань від Бога, більше слова від Бога, більше доказів від Бога, що Бог мене слухає. А ті думки, які атакують Боже Слово, мені треба підкорити під Боже Слово, щоб сумнів пропав. По факту сумнів – це реакція моєї душі на вхідну інформацію. І віра так само. Так? Тому вони сам по собі сумнів, він амбівалентний, він не є чимось таким. Ну ладно, ми не будемо в це влазити. Я ще хотів сказати про страх смерті два слова. Страх смерті у віруючого минається з часом, щоб ви знали. Він проходить, він не буде завжди, він минається. У мене сусід питається, ти чого не йдеш в бомбосховище? Я кажу, ну в мене є вічне життя і мені не страшно. У мене є ще обітниця, так, але я більше кажу про це, що в мене є вічне життя. І тому це якби закидом на благовістя, так? Щоб їм засвідчити. А що ж таке вічне життя, так? Але це дійсно так є. Якби в мене було тільки одне життя, то страх смерті був би. Тільки це життя, я б за нього боявся. Але це не завжди так було, але зараз в мене так є. Я не дуже переживаю за скільки днів ще залишилося. От. На практиці, так? Тобто своїми вчинками не дуже переживаю. Словами я можу різне говорити. От. А на практиці, от, по вчинках, ну, от в бомбосховище не хожу. Так? І інші подібні речі, так люди кажуть. Як же ж так? А це, я кажу, в мене вічне життя, так що це мене не дуже хвилює. Люба хотіла щось сказати, чи то було, як я прогавив? Так, да, я хотіла сказати, так. Цікаво, що я теж на роботі почала ці закиди робити про вічне життя. Теж хтось щось питав. Ну, я намагаюся щось, якесь слово сіяти. І я теж щось про вічне життя нещодавно сказала. А ще знаєте, що хотіла сказати? Блін, це так дивно, і мене це не те, що лякає. Мене це... Я просто бачу в цьому закономірність якусь. Кожна людина, в яку я починаю вкладати, цілеспрямовано, я бачу, людина слухає. От слухає, ловить слово, да.
Ну, понятно, що це не проповіді, це от речення, два речення, три речення. Блін, ці люди зникають. От вони їх забирають з ресторану. Ну просто, або їх переводять, або їх звільняють, або людина сама звільняється, або от хлопчик, я в нього вкладала, він мій земляк, у нього тато з Баку. Ми так класно почали, просто супер, гармонія настільки. Навіть коли ми сваримось, через 5 секунд ми відразу спілкуємось. Ну, знов-таки, я в нього вкладаю, знову його переводять на інший ресторан. Що це таке? Це що? Що це? Чи це слово, яке сіється і йде далі? Чи що це? Ну, як це пояснити? Це закономірність. Прийшла дівчинка, вкладаю. Все, вона десь перевели, звільнила, ще що. Це як, знаєте, як хочеться вже сконцентруватись і почати говорити. Я почала говорити про спасіння. Цей хлопчик почав, навіть коли я молюсь, я перед роботою завжди заходжу на кухню, я спеціально на голос кажу: все, з Богом, поїхали, дай Бог нам гарний там день, і все таке. І заходжу на кухню, вони це вже до цього звикли. Цей хлопчик почав щось там, десь амінь сказав, десь ще щось. Ну все, його переводять на інший ресторан. Ну що мені з цим робити? От як? Цікаво. Перша річ, так само перша річ. Це варто зрозуміти. Чим раніше зрозуміємо, тим нам буде легше жити. Ми не знаємо, як люди спасаються. Ми не знаємо, що треба, щоб людина прийшла до спасіння. Ми знаємо тільки Євангелію, її треба навчати, доктрини їх треба навчати, говорити до людей те, що ми знаємо, намагатись передати, але контролювати процес засвоєння ми не можемо в значенні зовсім. Тому це питання ми мусимо в ньому ходити по вірі. Як в Матвія написано, так? Чи де там в Луки 18? Сіяч сіє слово. І падає воно, куди попаде, туди попаде. Як Павло каже в Коринтянах, один сіяв, другий поливав, а той, хто все зростив, то Бог, який кожному дає зріст насінню, і кожному дає тіло майбутнє, і так далі. Ми сіємо голе зерно. І не переживати за те. Наше діло сіяти. А Бог вже зробить так, що слово виросте і дасть плід, який він захоче, коли він захоче, і так далі. Це одна річ. Вона сама важлива, по факту, інакше буде сплошні розчарування в тому благовісті, в учнівстві будуть сплошні розчарування, бо плоди не відповідають твоїм задумам навіть близько. Так, виростають не там, де ти хотів, а зовсім з другої сторони, і ти в замішанні в тотальному. Треба довіряти за це питання Богу. Так само, як ми довіряємо за те, коли відкриваємо рот, що звідти випаде. Друга річ, треба питатися Бога. Коли виникає питання, задавати питання, що це таке, а що це таке, а що з цим робити, так? От, як вони казали, що це таке? Мангу, так? Так? До сьогодні там манна з неба так і лишилась. От, задали питання, і воно стало іменником на Боже забезпечення на всі часи. Треба задавати питання. Чому ти так зробив? Що ти так зробив? Чи мені щось треба з цим зробити? Чи я колись побачу ще цю людину? Чи вона буде ходити з Богом? Чи є якась проблема? Так? Чи мені щось треба змінити? Може бути маса варіантів. Маса варіантів. Ну, може, як він. Знаєш, то ж таке, що він пішов на інше, ти не маєш доступу до людини. Ну, як не маєш? Маєш, є ж зв'язок, так? Є телефон, інтернет, чат, так? І є що? Взагалі-то, ну, є церква. Можна покликати людину, приходь. А до церкви, на богослужіння. А може це спосіб, може це натяк, може це метод взагалі, може, це взагалі Божа думка. От, а може щось десяте ще від того. Треба задавати Богові питання, що з цим робить? Що з цим робить? Чому люди так реагують? Так?
Ну, і коли це взагалі, наприклад, така річ, що ну, це не ти робиш, і не та людина робить, а взагалі так зорі якось так стоять, а взяли і перевели. Це ж ви не заказували то. Ну, це Бог контролює буття, так? Бог контролює. Я б спитав Бога, чого ти так зробив? Це ти зробив? Це ти дозволив, щоб таке сталося? Як я можу? А може в ту людину більш не треба вкладати? Мені би просто було цікаво, чому перервали навчання раптом. От. Але раз так сталося, значить так на краще, так? Теж все треба довіряти, що раз так стається, часто стається не так, як ми хотіли. Дуже часто. Бо ми маємо свої прожекти, так? А в Бога є свій план. А нам здається, що це має бути так і так і сяк. Ну, наприклад, сьогодні пастор Рафі проповідував цю проповідь. Нам здається, що має бути так. Має бути церква, наприклад, да, семінарія, і навчити мільйон пасторів. Так? І от буде країна заєвангелізована. А Бог каже такого: а Даниїл візьме один раз помолиться, 3 рази помолиться, і вся країна навернеться. Ну, чесно кажучи, швидший спосіб, легший спосіб. А як так сталося? Ну, тому що цар скаже, що всі тепер будуть вірити в Бога Даниїла. Тому що Даниїла кинули після 3 молитв, кинули в яму, але ви його не з'їли, і це переконало царя, а цар має владу наказати всім зразу, так? От. Ну, зараз нема царів. Ну, зараз є щось інше. Яка різниця? Бог не обмежений часом там і суспільним устроєм. Тобто, наш спосіб може бути взагалі не Божий. Ми можемо собі уявляти, що то має бути так, і так, і так, а воно не так має бути. І не так має бути. Тому варто довіряти Богові за зміни реальності і до того підходити з таким з духом навчальним. Ти мені поясни, чого ти так зробив, так? Не з претензією, а так. Поясни, будь ласка, я. От я не розумію. Я тут тільки зібралася вчити людину, так? А ти кудись. І де вона, та людина? Що це все означає, так? Так буде завжди тепер, чи що? Ну, таке, в такому плані. От. І це сьогодні пастор Рафі про це говорив в проповіді, що ми навчаємося тільки того, що нам Бог сам сказав. Це дуже правда. Я трошки це переказував в проповіді. Тільки те, що нам Бог особисто відкрив, оте ми дійсно навчились. А решту всього ми просто чули. Настя, привіт. Треба ж таке. Так. Ти мене не чуєш, але я тебе бачу. Так, велика стало все, виросла. Ну, гаразд. Вже по 7-й. Будемо завершувати. Значить, ми продовжуємо з вами навчання в нашому полегшеному режимі літо. Продовжуємо з вами благовістя. Має бути в четвер. Той раз у нас не вийшло. Наступний раз, сподіваюсь, получиться. Так, богослужіння продовжується весь червень в неділю на Васильківській. Липень вони не будуть на Васильківській, тому що там буде пауза на місяць. Арабська церква роз'їжджається виїжджає з міста на місяць, їх не буде. Тому тільки червень, і вже з серпня ми будемо збиратись наживо там же ж на Васильківській. От, решту все без змін, бо служіння в онлайні в середу, в неділю у нас, як завжди. Навчання у нас понеділок, вівторок, четвер і п'ятниця є фактично кожен день, але не в повному обсязі, не загружено повністю. Оце. Якщо є якісь у вас питання, зауваження, пропозиції, можна писати в чаті завжди, спілкуватися. От кому треба особисту зустріч, можна домовитися і зустрітися в онлайні, а хто в Києві, той в офлайні. Боже, дякую тобі за сьогоднішній день, за початок нового тижня. Дякую тобі за червень, що почався. Благослови, будь ласка, для нас, для церкви, Господи, скрізь, де ми знаходимося, нашу працю благослови, наше здоров'я благослови, нашу творчість, Господи, благослови, все, що ми робимо.
Все ж ти дав до наших рук, наших рідних і близьких, благослови ближніх людей довкола нас, тих, хто приймає від нас слово. Просимо, щоб ти їх покривав, благословляв. Бережи їх, Господи, щоб вони перетворювались на твоїх учнів, спасались і ставали учнями, слідували за тобою. Також благослови наш край і народ у всіх цих складних речах, через які ми проходимо, і дай полегшу там, де це можливо, Боже. Підтримай українців, Боже, по світу і в Україні, зокрема, в гарячих точках. Підтримай свою любов і благодать, і силу, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Дякую тобі за початок цього тижня, за твоє слово. Навчай нас його застосовуй в ім'я Ісуса Христа. Амінь.